Правитель – це хто? Правило – це куди? Хочете знати, хто і куди? Дивіться відео до кінця. Доброго здоров'я, громадяни України і гості України. Вітаю вас в школі юридичної грамотності. Продовжимо урок перший. В цьому уроці ми спробуємо зрозуміти зміст слів «правило» і «правитель». В першій частині цього уроку ми вже знали, що основний закон, який регулює право власності в Україні, має назву «Цивільний кодекс України». Цивільний кодекс України містить правила поведінки людей з метою встановлення справедливості при вирішенні всіх майнових питань. Правила поведінки. Що це таке? Правило. Що значить це слово? Всім це слово відоме. Але звідки воно взялося і чому звучить саме так? Слово «правило» походить, як і слова «право» і «правда» від давньослов'янського слова «прав», тобто прямий, рівний, невинний. В давньослов'янські часи господарські діяльності людей того періоду використовувався інструмент, який називали «правилом» з наголосом на букву «и». Правило означало пристрій, за допомогою якого щось вирівнювалось, виправляють якийсь металевий чи дерев'яний виріб чи предмет. Час йшов, людство розвивалося, людей ставалося більше і більше, виникали все нові і нові види діяльності. І для забезпечення справедливості у всіх цих відносинах виникла потреба створювати правила, які б вирівнювали, виправляли відносини між людьми, робили їх справедливими, одинаковими для всіх. Тобто виникала потреба створити якийсь такий умовний пристрій, інструмент, який би виправляв поведінку людей, робив її рівною, справедливою, однаковою для всіх. Таким правилом, вирівнювачем відносин між людьми, мірилом поведінки, ставало природне розуміння справедливості. Не зазіхати на чуже. Мірило – це від слова «міряти». Про природнє розуміння справедливості я вже розповідав в першій частині цього уроку. Хто ще не слухав першої частини цього уроку, маєте можливість ознайомитись з змістом, відкривши посилання в першому коментарі до цього відео. Так от, таким правилом, вирівнювачем відносин між людьми, мірилом поведінки ставало природнє розуміння справедливості. Природнє розуміння справедливості – це не зазіхати на чуже. Тобто встановлювався взірець поведінки, як поводитись так, щоб було справедливо для всіх. Відповідно до того взірця вимірювали. Вимірювали поведінку людей, порівнювали її із взірцем і робили висновок. Справедлива поведінка окремої особи чи несправедлива? Такі взірці, міри поведінки, спочатку мали звичаєву силу. Тобто схвалювались і підтримувались всією громадою. І були обов'язковими для всіх членів громади. Ті, хто порушував звичаєві міри взірці поведінки, в залежності від важкості порушення,
або осуджувалися громадою морально, або до них застосовувалися методи якогось фізичного впливу або матеріального впливу. Це міг бути накладався штраф або якийсь фізичний вплив, це бичування чи навіть смертна кара, якщо був особливо тяжке порушення звичаєвих правил. З розвитком людства подальше збільшення кількості населення приводило до того, що споріднені племінні громади об'єднувались для спільного захисту від чужинців. І так утворювались перші держави. Наприклад, слов'яни об'єднувались між собою і утворювали слов'янські держави. Однією із таких слов'янських держав була Русь. Русь, яку вже сучасні історики стали називати Київська Русь, а в ті часи це була просто Русь. Одна Русь, інших русів чи русей не існувало. Так от, оскільки держави об'єднували в собі хоч і споріднені племена, але кожна громада мала якісь свої традиції, свої міри поведінки. І навіть сьогодні, і навіть в сусідніх селах є свої традиції, свої міри поведінки. Міри поведінки, які в одному селі вважаються нормальними, сприйнятними, а в сусідньому селі засуджуються громадою, в них так не прийнято. Так от, щоб забезпечити рівність у відносинах між людьми, усій державі, виникла необхідність усі ці традиційні міри поведінки традиційні в різних громадах взаємоузгодити і створити міри поведінки однакові для всього населення держави. Тобто створити правило, яке б виправляло, вирівнювало поведінку усіх, хто проживає в державі. А оскільки в цей історичний період люди вже знали, вміли зберігати інформацію, записувати її за допомогою спеціальних знаків букв, то і ці традиційні міри поведінки стали записувати. Записування робило ці міри поведінки стабільними. Стабільними в тому розумінні, що звичаєві правила існували і поширювалися в усній формі, тобто зберігались в пам'яті людей. А пам'ять людей не є надійним місцем зберігання інформації. Різні люди, навіть з одного села, можуть по-різному розуміти, тлумачити той чи інший звичай і деталі цього звичаю. Або і свідомо перекрутити зміст звичаю в чиюсь користь. Вміння записувати інформацію дало людям можливість записувати звичаї. Записування звичаїв робило їх зміст стабільним, тобто постійним. Перекрутити зміст звичаю вже було проблемно, оскільки вже був письмовий документ, в якому був записаний звичай. І при потребі його завжди можна було прочитати. До того ж, записані правила вже можна було в письмовій формі відправляти всім громадам в усі кінці держави. І тим самим забезпечувати однаковість правил, однаковий збір поведінки в усій державі. Тобто таким правилом, що виправляв поведінку населення, заставляв їх дотримуватись певної корисної для всіх поведінки, стали письмові документи, які містили міри цієї поведінки. Міри, які відмірювали, тобто визначали, що схвалюється громадою, а що не схвалюється. З часом в слові «правило» як документ акцент перемістився з букви «и» на букву «а», і слово, яким ми позначаємо міру поведінки сьогодні, стало звучати як «правило». Отже, правило
Це вказівка, як поводитись в якійсь ситуації, щоб не завдавати шкоди комусь, не бути винним перед кимось. Щоб було добре і для себе, і для інших людей. Тобто, щоб було по справедливості. Отже, правило – це вимога виконання якихось умов поведінки всіма учасниками якої-небудь взаємодії, якихось взаємних відносин між людьми. Тобто, правила поведінки в ситуаціях, коли перетинаються інтереси двох чи більшої кількості людей. Це робиться для встановлення загальної справедливості, щоб усім було добре. Наприклад, правила дорожнього руху встановлюють вимоги до поведінки всіма учасниками дорожнього руху. Це водіями транспортних засобів, велосипедистами, пішоходами. А саме, хто з них, по яких дорогах може рухатися? Хто з них і коли має перевагу, а хто має уступити дорогу, і так далі. Щоб нікому не було завдано шкоди, щоб було по справедливості, то ці правила встановлені для забезпечення безпеки на дорогах і тим самим забезпечення справедливості для всіх учасників дорожнього руху. А тепер повернемось до Цивільного кодексу України і встановлених ним правил щодо права власності. І так, основний закон, який регулює право власності в Україні, має назву Цивільний кодекс України. Цивільний кодекс України містить правила поведінки людей з метою встановлення справедливості при вирішенні всіх майнових питань. Згідно Цивільного кодексу України, в Україні правом власності є право особи на річ, майно, яке вона здійснює відповідно до закону. Відповідно до закону, але за своєю волею, незалежно від волі інших осіб, власникові належить право володіння, користування та розпорядження майном. Право власності не переходить до того, хто заволодів майном насильно, вкрав, пограбував чи інший спосіб насильства. Право власності не переходить до того, хто заволодів майном шахрайством, обманом. Оскільки Цивільний кодекс встановлює правила поведінки при вирішенні майнових питань, то для кращого розуміння теми уроку уточнимо значення слова «майно». Що це таке «майно»? Майно – це предмети матеріального світу. Що ж це таке за предмети матеріального світу? Предмети матеріального світу – це все, що створено природою, як і природою, так і іншими людьми. Все те, що може бути, що може відчути людина органами чуття. Ще з шкільних уроків природознавства ми знаємо, що людина має 5 основних органів чуття. Очі – це зір, вуха – це слух, язик – це смак, ніс – це нюх, шкіра – це дотик, відчуття болю, температури. Отже, орган чуття – зір – це все, що може людина бачити. Це намальована картина, фотографія, кінофільми, скульптури. Орган чуття – вуха – це все, що може почути людина. Це музика, спів, інші звуки. Орган чуття – язик. Це кулінарні, кондитерські страви і рецепти. Орган чуття – ніс. Це духи, одеколони, інша парфумерія, їх рецепти. Орган чуття – шкіра. Це одяг, щоб захиститись від холоду чи високої температури і так далі. Отже, майном є все, що може мати якусь цінність для людини. Майном є те, за що людина готова платити. Чи грошима, чи послугою, чи обміну на іншу річ. Майном також є все те, що людина може сприймати органами чуття. Це літературні твори, музика, запахи, смаки,
картини, кінофільми, інші способи зображення чогось. Таке майно. Майно, яке неможливо помацати руками чи з'їсти, спробувати на зуб, а тільки побачити очима, чи почути вухами, чи відчути носом, називають юридичним терміном інтелектуальна власність. Юридичний термін інтелектуальна власність походить від слова інтелект. Від латинського слова інтелекту, що означає відчуття, розуміння. Отже, всі ці поняття охоплюються словом, терміном майно. Для закріплення в пам'яті щойно отриманої інформації повторимо ще раз розуміння слова право власності. Згідно Цивільного кодексу України, в Україні правом власності є право особи на річ майно. Це право особа здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. Власникові належать права. Право володіння, право користування та право розпорядження своїм майном. Право власності не переходить до того, хто заволодів майном насильно, вкрав, пограбував. Право власності не переходить до того, хто заволодів майном обманом, шахрайством. Таким чином, записані в Цивільному кодексі України правила поведінки щодо майна відображають розуміння права власності як природного розуміння людьми справедливості. Справедливості поводжені з майном у відносинах з іншими людьми. Про природнє розуміння справедливості я вже розповідав у першій частині цього уроку. Хто ще не слухав першої частини першого уроку, маєте можливість ознайомитись із змістом, відкривши в першому коментарі до цієї частини уроку. Отже, на сьогоднішньому уроці ми в загальному ознайомились із змістом слова та розумінням юридичного терміну «право власності». Погоджуюсь, що для неюриста вище розказане ще не зовсім є зрозумілим, трохи занадто складним, багато нових слів. Але це вимушений крок. Спочатку треба надати слухачам більш офіційніші юридичні терміни, а вже після цього ми переходимо до роз'яснення цих термінів, до перекладу їх на простішу мову. Але з цим ми будемо працювати в другому уроці. В наступному другому уроці ми поговоримо трохи детальніше про право власності в Україні і про визначені законом правила його використання та правила його застосування. Оскільки ми громадяни України, хочемо жити в країні, де панує справедливість, то мусимо таку країну собі збудувати. За нас, для нас цього ніхто не зробить. Долучіться до поширення правової грамотності серед громадян. Натисніть кнопку «Поширити», щоб ваші друзі в соціальних мережах також могли збагатитись юридичними знаннями. А тепер пряних знань по модному бонус для тих, хто дивився урок аж до цього місця. Молодці! І так, від давньоруських слів «прав», «правило», які ми вже вивчали, так от від цих давньоруських слів «прав», «правило», походить також слово «правитель». Під цим словом «правитель» розуміють особу, що стоїть при владі в державі. Той, хто править, керує ким-небудь, керує чим-небудь. Правитель править, тобто правитель – це той, хто виправляє поведінку інших осіб, вирівнює її так, щоб було однаково для всіх. Тобто, щоб було справедливо. Це в ідеалі так би мало бути. Таким би мав бути президент чи інша посадова особа, яку обирають керувати державою чи якоюсь територіальною громадою. Природнє призначення правителя – це керувати поведінкою громадян і громади в цілому, виправляти, вирівнювати її так, щоб було однаково для всіх. Тобто, щоб було справедливо. Так що ми, громадяни України, маємо над чим ще працювати, щоб в нашій державі був чи були справжні правителі. Правителі, які б керували поведінкою громадян, виправляли її, вирівнювали так, щоб було однаково для всіх. Тобто, щоб було справедливо. А не
оте то от все, що ми маємо в державі сьогодні, на жаль. Сподіваюсь, я зміг пояснити, зрозуміло тему цього уроку. Перевага відеоуроків саме в тому, що якщо з першого перегляду щось не зрозумів, можна переглянути урок другий раз, кілька разів, зупинити відео в якомусь місці, повернутися до цього самого місця ще раз. Не соромтесь вчитись. Переглядайте відеоуроки, задавайте запитання, я буду їх зрозуміти в коментарях. Запитання, поставлені в коментарях, буду групувати на окремі уроки, уроки юридичної грамотності. Будемо працювати. Якщо я зміг вам пояснити розуміння слова «право», «правило» та юридичний термін «право власності», і ви хочете отримати наступні уроки юридичної грамотності, натисніть кнопку «Підписатись», дзвоник, і ви будете отримувати інформацію про надходження кожного наступного уроку. Знання – сила! Дякую за увагу, до зустрічі на наступному уроці. До зустрічі!